У нас є амбітні плани, і ми їх, я впевнений, реалізуємо по створенню інфекційного відділення на базі протитуберкульозного нашого диспансеру. У нас також є там вже попередні розрахунки. Перепрофілюємо протитуберкульозний диспансер і зробимо там інфекційне відділення попередньо на 60 місць. Це так, поки що все в таких дуже сире, але ми це маємо також реалізувати. Ковід нам показав, що нам не вистачає, на жаль, на Житомирщині саме такого відділення.